Міська влада обіцяє створити в Чернігові в новорічно-різдвяний період святковий настрій. Через пандемію масових гулянь не буде, а от атмосферу Нового року забезпечить. На Красній площі, на нашій центральній площі, трошечки, дуже обережно, але таке зробити святковий настрій. Буде якась кількість будиночків з вуличною торгівлею, глінтвейн, чай, кава, якась їжа. Ми зараз ведемо перемовини і встановимо кілька атракціонів для дітей на площі. І зараз розробляємо і замовляємо святкову ілюмінацію. Ми хочемо підсвітити нижню частину валу, яка була зроблена цього року, повісити такі ж колокольчики, як на верхній частині валу. Традиційно буде новорічна ялинка – штучна. Матеріал для виготовлення – торічній, але з новою ілюмінацією. Отак буде виглядати ялинка, вона вже виготовляється. Це та сама ялинка, що завжди, тільки міняється ілюмінація фірма «Люм'єр». Також буде виготовлено кілька ілюмінаційних конструкцій. Їх розмістять у центральній частині міста для створення новорічної атмосфери. Біля святкових локацій лунатиме відповідна музика. Якщо ковід відступить, буде і сцена. Якщо Чернігів до того часу вийде з червоної зони і ситуація з захворюваністю на ковід піде вниз, то ми встановимо ще невеличку сцену, де на свята, як мінімум, десь Святого Миколая, Новий рік, Різдво, будуть проводитися там святкові вертепи, якісь невеличкі виступи. Також, як завжди, планується ковзанка. Її цьогоріч облаштують у Центральному парку культури та відпочинку.